Вимога до змін у КВЕДу оприлюднена у наказі Державного комітету України з питань технічного регулювання та споживчої політики «Статистика» від 11 жовтня 2010 року. Упродовж 2012-го усі юридичні особи, громадські організації, фізичні особи-підприємці свої коди видів економічної діяльності мають перевести у відповідність до нового національного класифікатору України. Тернопільські реєстратори кажуть, суб'єкти були достатньо поінформовані і на сайтах Держстатистики, і податкової, і на семінарах. Проте присвоювати новий код не поспішали. Таке зволікання призвело в останні дні до черг у кілька сотень. Залишилися такі, що люблять в останню хвилину здавати. Як вони всюди звітність здають в останню хвилину, так подумали, в останню хвилину у нас пройде. Але в нас біля 40 тисяч підприємств, суб'єктів господарювання. І тому, звичайно, щодня ми приймаємо до 250 замовників послуг. Це дуже велике зараз навантаження на працівників. Це люди йдуть, ну як, по-народному сказати, на знос. В кінці дня ми вже ні цифри не бачимо, ні букв, ні. Вже нам все мерехтить в очах. У Тернопільській міській раді працює шестеро реєстраторів разом із керівником. Прийомні дні – понеділок, вівторок, середа, четвер. Окрім присвоєння нових кодів, у реєстраторів є інша робота. Аби впоратися організаційно із такою кількістю людей, довелось закликати на допомогу охоронців. У коридорах люди, навіть у неприємний день, консультуються, висловлюють невдоволення. Нарікають, у вік комп'ютеризації можна було б замінити КВЕДи автоматично і усіх довести до відома. Хочу сказати, що то людям роблять спеціальну пакості, що то можна того не робити. Там за якусь букву, то можна зробити без цієї церемонії. Я вчора записався, але я дивлюся, що того не потрібно. Там КВЕД поміняти, то щоб такий ажіотаж робити, це абсурд. Це здівательство над населенням і неповага. Думаю, що ми не зможемо всіх прийняти, навіть фізично. Ми не встигаємо, але може продовжить. Думаю, що то. Тому що всюди, в всіх нормативних листах і документах написано, що повинно, щоб КВЕД оцей 2005 припиняється 31.12.2012 року. Але не написано, що буде далі.